Головний експортер держави Метінвест – сталева опора України на шляху до перемоги. Сьогодні подивимось на торгівлю ЄС з Російською Федерацією. Як змінилась структура експорту-імпорту, які країни збільшили товарообіг та чим зараз з агресором торгують у більших обсягах, ніж до Великої війни. Поїхали! Якщо говорити мовою чисел, експорт товарів з Євросоюзу до Росії у проміжку перший квартал 2022, перший квартал 2024 скоротився на 55%, а імпорт з РФ за цей же час впав на 85%. Як бачимо, величезна ціна на нафту та газ в кінці 2021-го, початку 2022-го принесла дуже багато коштів Росії за рахунок європейських споживачів. Але після стабілізації світового енергетичного ринку та скорочення постачань, європейські країни суттєво зменшили показники, і останній час вони стабільні. Вплив санкцій дуже добре видно на графіку, який показує найбільш імпортовані Росією товари. Як бачимо, у 2021-му провідні позиції в експорті ЄС займали запчастини, автотранспортні засоби, літаки та обладнання для них. А у 2023-му їх вже немає. А ось як змінилось співвідношення основних груп товарів. У експорті до РФ, як бачимо, за вказаний час значно зросла частка харчпрому та хімпрому. Натомість значно скоротилась частка транспортних засобів. Щодо російських товарів, які продаються в ЄС, зміни у частці не такі помітні. Провідні позиції так само тримають газ та нафтопродукти, просто у менших грошових обсягах. Ці товари продовжує купувати низка країн блоку. По зрідженому газу у лідерах Іспанія, Франція та Бельгія. А трубопровідний, який, я нагадаю, іде через наш газогін, купують Словаччина, Угорщина, Австрія та Чехія. Нафту ж здебільшого купує Болгарія та вже згадані Угорщина, Словаччина та Чехія. По чорному золоту насправді є нюанс, що називається по документах частка РФ дійсно сильно зменшилась. Але по факту досі значні обсяги російського палива йдуть до ЄС через треті країни. Майже всі. Ось так виглядає топ країн за скороченням експорту товарів агресора. У лідерах Фінляндія, Данія та Чехія. Я би не рахував Мальту та Люксембург, бо там дуже маленькі обсяги. А найгірше із цим впорались Хорватія, Латвія, Болгарія та Словенія. Вони збільшили експорт. Тобто у 2023-му продали туди більше товарів, ніж до повномасштабного вторгнення. Якщо казати про зменшення частки РФ як країни торговельного партнера, то тут лідерами будуть вже згадані вище країни. А серед тих, хто найменше скоротив частку РФ у своєму експорті, до Хорватії та Болгарії додаються Естонія та Словенія. Ірландію не включаємо через малі обсяги. Особливо помітна ця історія в Естонії. РФ займає понад 12% у експорті країни з партнерами за межами ЄС. Далі говоримо про імпорт. Ось відповідний топ за скороченням куплених в РФ товарів. Найкращими тут буде знову Швеція, а також Литва, Естонія та Німеччина. Найгірші позиції тут має Угорщина, яка навіть збільшила свої закупівлі, а також Болгарія, Австрія, Чехія та Словаччина, в яких торгівля йде плюс-мінус так само, як і у 2021 році. Відслідкувати кожен окремий товар непросто, оскільки їх величезна кількість, а експорт ЄС до Росії надзвичайно диверсифікований. Тому я аналізував ті товари, які займають перші 20 позицій по загальному обсягу продажів. Що ми маємо? Алкогольні напої, медикаменти, шоколад та інші вироби з какао. По цим категоріям є зростання постачань до РФ. Так, для розуміння, ці три позиції – понад 22% загального експорту країн ЄС до Росії. Такі категорії, як спортивний одяг, косметика та парфумерія, а також специфічні харчові продукти, постачаються плюс-мінус на рівні 2021 року. На питання «А чого ж так?», чому бізнес може збільшувати товарообіг, чому цілі країни можуть більше купувати та більше продавати в РФ продукції своїх компаній, відповідає аналітика Мюнхенського інституту економічних досліджень. Певно, ключова причина – обмежені санкції. Вони покривають лише 32% всіх товарів з ЄС. Відповідно, все інше дозволено. Стосовно країн, які не згортають співпраці з агресором, теж плюс-мінус все зрозуміло. Якщо ми говоримо про імпорт російських товарів, то здебільшого маємо такий результат, оскільки вказані країни продовжують сидіти на російських енергоресурсах. Це Австрія, Словаччина, Угорщина та Болгарія. А якщо говорити про продажі агресору своїх товарів, то, скоріш за все, їх продукція просто не підпадає під обмеження. Наприклад, Хорватія експортує до РФ ліки, косметику та харчові продукти. А країни Балтії, схоже, що стали транзитними для певних видів продукції. Тому в них такі високі показники торгівлі з Росією. Що у підсумку? Обсяги торгівлі ЄС та РФ, як я вже сказав, суттєво зменшились. В тому числі через санкції. Тому російський бізнес змушений продавати свої енергоресурси з дисконтом та налагоджувати складніші логістичні ланцюги через треті країни, що призводить до подорожчання товарів. Але, мабуть, навіть повне торговельне ембарго не зупинило б Росію, адже у структурі ВВП країни її експорт займає всього плюс-мінус 20-25%. Наприклад, в Туреччині цей показник на рівні 30%, а у Білорусі більше 65%. Тому, як то кажуть, добре, що хоч так. Хоча, звісно, прикро та незрозуміло, чому нібито дружні до нас Словенія, Латвія та Хорватія майже не зменшили постачання своїх товарів агресору. А це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал Економічної правди, ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.